до вулиці Щепкіна. Саме цю франківську красуню тут зачекались. А на Костюшка врешті встановили стовпчики. Це буде сюрпризом для власників цих двох авто. Знову бляхомобіль. Малюк з великими амбіціями. На Пекарській. По шостому маршруту. Кінцева. У нього свій графік. І паркуль парковий. Заїхав у сам горіховий гай. Прохолодно та затишно. Люкс. Коли ми вже затямимо, що місця для неповносправних, власність людей з групою інвалідності, ну не просто ж так ці паркомісця біля самого входу. Прохід тільки для фігурових, якоюсь дискримінацією попахує, на Романчука. І чотири смуги на Володимира Великого, світлофор в кількох крок, та зразкові батьки вчать, як правильно переходити дорогу своїх дітей. Молодець, купи собі шоколадку. І вражаюча статистика за тиждень. За останні 7 днів львівські патрульні гальманули 36 ВПВОх на дорогах міста. Це на одного більше, ніж тижнем раніше. Хмільний антирекорд склав 3,1 проміле. Не відстають від свинства за кермом і безколісні львівські зайці. В міському електротранспорті за тиждень контролери нарахували 150 безбілетників. 12 відмовились платити штраф на місці. З ними продовжили розмову вже в поліції. Далі буде. І до лідера Рагулаєв за результатами онлайн-голосування. Найбільше вразив читачів інтернет-порталу «Західнет» власник цього автомобіля. Ми дізналися його ім'я. Постіть, обговорюйте і голосуйте за своїх героїв парковки на нашій інтерактивній сторінці у Facebook. Рагулаєв. Ви знімаєте, ми показуємо.